Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Хазера». На оригінальній упаковці від компанії «Хазера» має бути зазначений логотип компанії, обов'язково має бути присутня голограма, фото даного гібриду, назва гібриду на декількох мовах, в нашому випадку це «Кавун Варда», кількість насіння в упаковці, номер партії та маса тисячі насіння. Також зазначено, що дане насіння оброблене без застосування сухого протравлювача тірам. З іншої сторони зазначена голограма та інформація на іноземній мові від постачальника. А зараз ми подивимося, як виглядає дане насіння в упаковці. Дане насіння оброблене та має зеленкувате забарвлення. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.